Київський рибоохоронний патруль після повідомлення на гарячу лінію пильних громадян зупинив продаж 24 кілограмів червонокнижного осетра на базарі у Києві. Інцидент стався на ринку Троєщина на вулиці Електротехнічній. Жінці, яка незаконно торгувала рибою, загрожує від 1700 до 3655 гривень штрафу з конфіскацією товару. Київський рибоохоронний патруль просить повідомляти на гарячій лінії про факти порушення правил рибальства чи збуту браконьєрської риби. У 2000